Волонтер Євген Радецький разом із дружиною нарізає заготівки для маскувальних сіток. Розповідає, у волонтерському центрі «Захист» робить це півроку, відколи переїхав із Херсона. Тут сім'я волонтерить щодня по 6 годин. Сітки виходять дуже гарні і маскують дуже добре. Бо ми перевіряли у себе тут, на наших машинах накривали, то це дуже добре. Це дає гарантію хоч трохи зберегти життя для військових. Євген Радецький каже, люди, які займаються плетінням, потрібні постійно. Для військових маскувальні сітки – це витратний матеріал. Це накривається окопи, бліндажі, машини, всі види машин, які є, включає і літаки. Одну таку сітку розміром 6 на 6 метрів двоє людей можуть сплести протягом 3 днів, якщо працюватимуть цілий день. 100 сіток очікують військові, які звернулися з проханням до волонтерів громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Зараз для виготовлення маскувальних матеріалів не вистачає робочих рук, розповідає волонтерка Наталія Кошай. Дехто звертається, що потрібна одна сітка, наприклад, щоб накрити автомобіль невелика. І таку одну сітку ми можемо надати відразу, але є підрозділи, які звертаються до нас за тим, щоб виготовити декілька сіток. Буває навіть по 10-20 і великих. Наталія Кошай каже, з початку повномасштабної війни волонтери захисту передали військовим 2100 маскувальних сіток та 1300 маскувальних костюмів. Матеріали для них надають, зокрема, підприємці, а також купують за донати. Тут, у центрі, навчають плести. Насправді сітку плести не так вже складно. Можна навчитися відразу її плести. Буквально за декілька хвилин наші волонтерки покажуть, як це робити. Справляються навіть діти. З 2015 року волонтерить Іванна Федощук. Тут у захисті жінка почала плести сітки за 2 місяці до повномасштабного вторгнення. Зараз так працює щодня, каже, які матеріали потрібні. Зимою ми в'яжемо, звичайно, білі такі, з білим сітки, але чисто білих ми не в'яжемо, тому що чисто білого снігу там немає. Є грязюка, болото, і тому потрібні такі матеріали коричневі, темно-сірі, таких кольорів. Щодня 20 людей плетуть сітки у волонтерському центрі «Захист». Тут працюють по кілька годин, хтось зранку і до пізнього вечора. Щоб закрити потреби військових, у маскувальних матеріалах, каже Наталія Кошай, людей потрібно більше. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.